Пане Валтиле, але мені здається, що точно про що ми можемо говорити і найближчим часом це про успішність операції наших спецслужбівців, зокрема СБУ, ГУР, тому що ми бачимо, як відпрацьовуються системно, дуже вдало подекуди в глибокому навіть тилу Російської Федерації, власне, тимчасово окупованого Криму. Щодо Криму, між іншим, і Чорного моря. Та вчора було повідомлення про те, що ГУР і СБУ вдарили безпілотниками по низці військових об'єктів росіян на територію півострова. Ну і є певна інформація, да, що окрім техніки і стоянки з гелікоптерами, було пошкоджено і нафтовий термінал у Феодосії. Там 30 великих ємностей було. Ну, власне, так чи інакше. Але наскільки це відображається і на логістиці росіян? В принципі, на полі бою. Да? От ефекти від от таких операцій. Наскільки сьогодні це маст? Що я думаю, якщо брати ситуацію десь до середини липня цього року, то це було суто психологічний тиск на Росію. Абсолютно чистий психологічний тиск. Якщо брати з лютого до листопада, це було поодинокі знищення, скажімо, літаків, різних об'єктів. Але саме з листопада почалася дуже цікава тенденція. Це ураження підприємств. Це дуже важливо. Якщо Україні вдасться зараз масштабувати виробництво дронів, причому дронів таких як аналоги шахедів, тобто з великою бойовою частиною, велика, я називаю, коли понад 70 кілограмів хоча б, але може бути і більше, 100 кілограмів там. З французами ми зараз починаємо робити проект щодо виробництва безпілотників в Україні, які будуть нести 1,5 тонни озброєння. Це вже дуже потужний проект. Так от, якщо вдасться все це, що задумано, реалізувати, то, власне кажучи, методичне і цілеспрямоване безперервне знищення підприємств – це цілком нормальна задача для українських і спецслужб, і структур, ну, в тому числі і сил оборони. І це величезна допомога, яка дійсно буде знижувати потужності оборонного потенціалу ворога. Тому що підприємства російські розкидані, дуже серйозно розкидані, і Росія ні в якому разі не зможе захистити їх усі. Вони зможуть захистити лише деякі з цих підприємств. Можливо, там на найбільш наближені до Москви, але не зможуть, тому що в них немає стільки засобів протиповітряної оборони. І якщо Україна буде діяти саме москітною стратегією, тобто запускати дрони 15 і більше одночасно, а краще, якщо це буде 25 і більше, то обов'язково десяток буде вражати потужності виробничі, і їх потенціал буде суттєво знижуватися. Тобто є у нас певні досягнення, справді є. І завдяки спецслужбам відновлено, фактично, я б сказав би не відновлено, а я б сказав би так, Росія втратила контроль над Чорним морем, це величезне досягнення, і Росія втратила можливості забезпечити безпеку на окупованому Кримському півострові. Це так само чиста правда, без перебільшення. Тому оці досягнення мають стати відправною точкою для нового етапу війни, де, на жаль, ми можемо бути більш, і добре, що більш самостійними, але, на жаль, що ми можемо опинитися якраз з меншою допомогою. Пане Валентине, ще буквально коротко, але хочу запитати про російські, зокрема, дрони. Да? Вони то іранські, але кажуть, що росіяни їх вдосконалюють в себе вже на заводах, зокрема, оці шахеди, які летять по Україні. Ну і кажуть, що РФ могла доповнити іранські дрони озброєнням, виготовлених вже в РФ. До прикладу, в одному із збитих шахедів були виявили українську сім-карту і 4G модем. Якщо коротко, да, наскільки вони серйозно зараз йдуть вперед у розвитку і оцих дронів, і іранські вже вдосконалюють і, очевидно, виробляють і свої аналоги. Та? Але чи маємо ми тому протидію і наскільки ми готові тут конкурувати? На жаль, мусимо констатувати, що вони тут йдуть на випередження. І оці дрони-аналоги шахедів, далі це ланцети і їх сімейство дронів камікадзе. Це дрони, такі як «Форпост», так само є дуже, я б сказав би, потужною зброєю, не надто сучасною. Вони, звісно, не такі, там, як ізраїльські там, дрони чи американські,
Але все ж таки вони поки що випереджають. І тому не несподівано, насправді, половина бюджету на закупівлю зброї якраз спрямована, ну, з 82 мільярдів доларів, саме 43 на дрони. Я думаю, що за рахунок цього будемо стрімко наздоганяти. Ну, є перспективи догнати, тому що у нас це екзистенційна ситуація, боротьба за наше власне виживання. Тому там. Тут у нас більше шансів перемогти.